Привіт! Сьогодні у нас три маркера челендж! Ми маємо багато малюнків різних і вибираємо. А вони тут просвічуються, ми бачимо. Дім, дівча. Дім, дівча. Дім, дівча. Дім, дівча. Так ви будете підглядати? Раз. Бодачик підглядає. Так не можна. Все, вибрала. Вибрали? Писані і кожичні. Так, перезамальовує. У вас такий виданчик суперовий, ти дуже стараєшся, правда? Я стараюсь. Богданечка виходить один маркер челендж. У нього все в один колір. Тепер трохи коричневий. Тебе волосся коричневе замалювало. Але це синє. Богдан, закривай маркери. Не засу. Ні, ще не всі. Закривай маркери. Я трума. І що, Богданчик, в тебе вийшло з Дім Дімича? Дім Дімич, каляка-маляка. Дім Дімич в павутині весь. Так. Що це таке, борода? Борода. Похоже на дівчинку. От помада. Ой, яка маляка. А на Богданчик показує свій. Дім Дімич інопланетянський. От. А в мене дівчинка. О, тут буде Ось. Дім Дімич. То буде дідьо. Тут буде дідьо. А то дівчинка Дім Дімичева. Добре, тепер наступний малюнок? Так! Зараз я наступний рисунок виберу. Оба. Давай щось моє, красивенько. Оба! Висувала таке. І вона друге дірку. Давай! Але це не спускає. Так, не підглядати. Ой, чекай, я ще Богданчика зав'яжу. Добре. Мені так якось страшно стає, я взагалі нічого не бачу. Давайте вибирай. Це правильний колір? А? Я сам подивлюся. Раз, два. Подальше, так нечесно. Ні, так нечесно. Берете, два взяв. Оце. Ще один вибирай. Ти махнуєш? Давай вибирай. Той, який чашник? Ні. Такий чашник? Так. Ти не здівайся, я вже взяла чорний, ти взяв коричневий. А в мене чорний. А в мене буде камуфляж коричневий, як гуля. Як з трьома кольорами можна намалювати такого бейбі-боса. Бейбі-боса. Бейбі-бос. А хтось, напевно, десь підглянула, спеціально чорний вибрала, щоб костюм був. Ні, а я не бачила. І взагалі у нього костюм не чорний. Вона такий синій. Там у нас є. Він кроватку вже покладає. Так, він так зробив. Як в мульті. В нього, може, є кухана своя. Свій камуфляж завжди підтягує, навіть коли йде зі своєю коханою цілуватись, на весілля він не дав, або на побачення. Мене а губи зробиш теж такі морозиві. Ні, я не зроблю.
нехай будуть. Він це теж бейбі бос. Він такий, він ультра-мега бейбі бос хотів стати, але тепер вже ні. А він став супер-мега бос молокосос. Ага. Був ще один такий бос молокосос, але його вигнали. Та його вигнали, бо йому вже не допомагала дитяча смість. Ну, вони ніколи не робляться великими. А тепер в них конкуренти. А у п'ясіки. А то не по правила. Ну то я коричневий. Коричневий дочки. Все, є тьотя. Похоже на є тьотя. Ідіть сюди, подивіться, яка тьотя. Тьотя ультра-мега-бос-молокосос. Є вже є тьотя. Я йому так намалюю брова, щоб була дівчинка. І я познаю вас. Мама. А в мене готовий вже, але лице не замальоване. Або мій бос молокосос. Супер ухожений. Давайте наступний. Ага. Давайте будете Лойда. То не Лойд, то Кай. Кай? Точно Кай. Або то Гол. Дівчинку. А я буду малювати дівчинку. Тільки не підглядай. То буде Кай. А ти і так підглядаєш, махнуєш. Кай. Я нічого не бачу. Так. Де тут? Давайте, вибирайте. Це можете сатрити. Дамо буданчик ще одного. Я не думаю, що чимось можна зробити. Мартисі постійно жовтий попадається. Постійно, я не розумію. Чого він такий жовтий? А мав постійно оранжевий і коричневий. Оце у нас буде наступне. Ніхто не знає, що. Я знаю, це є Monster High. Не знаєш. Monster High, вона просто йде. Це знизу Monster High, а тут не Monster High. А що? А не скажу. Я хочу, щоб там вже було нарешті. Давайте тоді швидко замалюємо. Марта, я бачу. Давайте швиденько, бо ще багато малюнків маю. Все, я вже намалювала. У мене майже буде крутий ніндзя. Круто. Кидай маркери. Давай! Так буде Пашка показувала. Ура! Так. Так ні, так. Так нечесно. А отак вибирай. Двоє руку. Ага, це ні? Так. Так буде почесно. Такий, ну я почула. А хтось завжди жовтий попадається. О, Богданчик. Чотири, а ні. Ну я хотіла рожи. Які вибрали, такі правила. Розовий,
www.kmb.com. Ну все. Все, я. Круто. У меня до чего вырешил шейные крашки. У нас ступный малюнок. Давай выбирай. Два. И ручка за мной. Ко мне ребенчик не делает. А мне два желтые, я бы даже их еще стыла. Зато у меня вот с этим нема. Вот это я сын. Але по правилах треба всі кольори використати. Так що ще от тебе треба. Ні. Одним кольором? Так. Ну добре. Все, нам готово. Вот в мене золотий мільйон. А ви в мене отакий. Зелений. Ну ку. Я вже сказала. My little pony, не побуде. Потім дадуть. Але що не мені, а не замовляв. Але то буде дуже важко розсадувати мені. Матуся спочатку. Вони тебе переслідують, вони тобі постійно попадають. От таке у нас училося. А вона ж вся купа малюнки. Візьміть її, покажіть. І бабусики. Якщо вам сподобалось наше відео,